Члени партії «Слуга народу» представили у середу своїх кандидатів на липневі парламентські вибори, які підуть по мажоритарним округам Чернігівської області. Ми шукали наших кандидатів, підбирали їх. Було кілька механізмів запущено для цього. Був механізм відкритого відбору через мережу інтернет. Якісь звідти надходили люди, якихось кандидатів нам рекомендували наші регіональні підрозділи. На 205-му окрузі партію представлятиме Олег Семінський, на 206-му – Антон Поляков, 207-му – Максим Зуєв, 208-му – Антон Панченко, 209-му – Валерій Зуб і на 210-му – Дмитро Пахомов. За словами представників партії «Слуга народу», одним з головних критеріїв відбору кандидатів стала відсутність у них досвіду роботи у Верховній Раді. Для кардинальних змін нам необхідна консолідація законодавчої, виконавчої, президентської гілок влади. Ми розраховуємо на дочасні парламентські вибори, які стануть вироком для політиків, які тягнуть країну назад. І так само приведуть до парламенту нові обличчя, які здатні формувати політику, яка буде на благо українського народу. Нагадаємо, позачергові вибори до Верховної Ради України відбудуться 21 липня, а їхні результати ЦВК має оголосити не пізніше 2 тижнів після голосування.